получилось, чтобы все нам тайны тогда раскрыли? Вот. Ну, так получилось, что мы как раз спілкувалися буквально в день старту, якось почали думати про день весілля. Тобто, ну, це просто все по телефону. І, звичайно, я потім себе винила в тому, що я проговорилася, що сказала лишнє. То, що було незручно із-за того, що ми ще не ходили до батьків, а хотіли все ж таки, щоб батьки першими знали. А вони не знали? Ну, вони догадувалися, чекали, думали, надіялися, але ну, ще ми в них не були. Я хочу напомнити, що жених Олени, депутат Верховної Ради від партії «Свобода», і, ну, назовіть вже ім'я свого жениха ще раз. Олексій Кайда.